Любов до природи і турботу про навколишнє середовище треба прививати людині з дитинства, вважає науковий співробітник Долинського краєзнавчого музею Бойківщина, яка днями провела для дітей майстер-клас з трешмейду на тему «Життя в стилі еко». Творчий захід розпочали з обговорення проблем екології, під час якого учасникам продемонстрували короткий повчальний фільм. Тому як людство ставиться до проблем сміття, можна судити, наскільки суспільство цивілізоване. Проте все ж таки вихід з такої ситуації є. І одна з альтернатив – це є утилізація та переробка сміття. Зокрема, наприклад, можна використовувати такі новітні методи, як трешмейд. Це різні вироби, зроблені зі сміття. Учасникам майстер-класу було запропоновано обрати матеріал для створення виробу, і кожен приступив до виготовлення практичних у побуті килимків без використання клею та інших хімічних речовин. Діти нарізали смужки з поліетиленових пакетів, сплітали ланцюжки з капронових колгот та котонових футболок, формуючи форму килимка та його унікальний візерунок. Захоплені процесом діти діляться враженнями. Мені дуже подобається, це старинне ремісло, це традиція. По-перше, це екологічно. Воно може, якщо сміття, то його переробити замість того, щоб викинути і за повітря там засмітити. Усі виготовлені власноруч корисні речі власники отримали у подарунок. Крім того, для учасників відбулася святкова лотерея з розіграшем набору для творчості в техніці «Куміхімо». Учасники вже з нетерпінням очікують, коли знову відбудеться щось подібне. Одного разу хочу прийти знову на майстер-клас і навчитися чогось нового. Прийшла глядачем і сама захопилась процесом Наталія, яка привела на майстер-клас своїх донечок. Я навіть не знала, що можна таке робити, чесно кажучи, перший раз. То для мене теж нове. І для дітей теж корисно. Вони щось знають, що вони кульочки робили для дітей, для ляльок іграшки. А тепер знають, що можна коврики зробити різні. І іграшки там теж можна було показувати відео, що можна зробити. Ну, якщо би хотіли, навчилися. Для них це дуже корисно, для мене теж. Попереду ще чимало корисних та не менш захоплюючих занять, переконують у музеї. Наталія Гасуляк, Руслана Овсієнко. Новини телеканал «Раї».